16:25 за Києвом. Ви дивитесь «Живий етер» на четвертому. Студії Наталія Сопіт. І про головне зараз. В «Укртранснафті» не знають точної дати відновлення транзиту палива до ЄС. Постачати почнуть орієнтовно до 20 травня. Про це повідомляє інформагенція ОНН з посиланням на прес-службу підприємства. Йдеться про «Нафтогін Дружба», роботу якого зупинили 25 квітня. Спеціалізована антикорупційна прокуратура майже місяць не погоджує підозр для фігурантів справи про виведення коштів обленерго. Про це повідомили у НАБУ. У бюрі зазначають, проєкти документів скерували до САП ще 9 квітня. І з цієї причини єдиним підозрюваним у справі залишається екс-голова правління енергомережі Дмитро Крючков. Хоча доказів стосовно причетності інших осіб зібрали достатньо, наголошують у НАБУ. Співробітника СБУ звинувачують у вимаганні хабара. Йдеться про суму 50 тисяч доларів. Сьогодні відбулося підготовче судове засідання за участю адвокатів. Наступне запланували на 18 червня. Слідство встановило, звинувачений пропонував посприяти власнику одного із підприємств повернути напередодні вилучене у нього обладнання. За це і вимагав грошову винагороду. Харків'янку Олену Танасевич обрали головою новоствореного антикорупційного суду. Повторне голосування відбулося на зборах суддів трохи більше години тому. Ну, а деталі нам розкаже наш журналіст Павло Васильєв, який зараз перебуває в антикорупційному суді. Павле, привіт тобі. Слово. Так, доброго дня. Доброго дня усім глядачам 4-го каналу, доброго дня усім тим, хто нас бачить. Так, дійсно, з другої спроби Олена Танасевич зайняла посаду голови антикорупційного суду. Як це відбувалося, я розповім наразі. Тобто, для того, щоб обрати голову антикорупційного суду, більше половини від складу суддів мали проголосувати за ту чи іншу кандидатуру. У першій спробі ні у першому, ні у другому турі ніхто з кандидатів, серед яких, до речі, була і Олена Танасевич, не набрав більше 20 голосів. Саме так, така мінімальна кількість голосів, які мали набрати кандидати. Тому була оголошена перерва і дещо переформатували, запустили заново процес голосування за голову антикорупційного суду. І відтак, з першої вже спроби Олена Танасевич набрала 23 голоси, і відтепер вона офіційна голова антикорупційного суду України. Вже кілька хвилин тому вона зустрілася з журналістами, розповіла про першочергові завдання щодо роботи антикорупційного суду. І, власне кажучи, те, що її обрали вже головою суду, ще не означає, що суд вже від завтра почне працювати. По-перше, це приміщення, де ми наразі перебуваємо, це раніше було приміщення Київського Печерського районного суду. І, скоріш за все, це тимчасове приміщення, адже наразі навіть не у кожного судді є власний кабінет. Годі й казати, що немає комп'ютерів і, власне кажучи, умов для роботи немає. Тобто першочергові завдання для голови антикорупційного суду – це господарські справи. Ну, по-перше, це знайти якесь нове приміщення, обладнати його необхідним обладнанням. І лише тоді суд буде розпочинати свою роботу. Коли це відбудеться, вже буде відомо сьогодні, бо у порядку денному засідання суддів є також визначення дати, коли вже буде суд працювати. Скоріше за все, це буде за 4 місяці, каже Олена Танасевич, тобто серпень або вересень вже мають розглядати судді антикорупційного суду, антикорупційні справи, які будуть до них передавати після того, як будуть розслідувати у Національному антикорупційному бюрі України. Отже, такі новини на сьогодні. Студія. Дякую тобі, Павле. Павло Васильєв, нагадаю, розповів, як обирали голову новоствореного антикорупційного суду. Ну, а далі цю тему і не тільки будемо обговорювати з нашим гостем, а це Петро Охотин, політичний консультант. Вітаю вас, Петре. Доброго дня чи вечора вже. Так, ну, передвечірній час, але тим не менше, бачите, багато цікавих подій сьогодні відбувалося у першій половині дня. І окрім того, що нарешті обрали голову антикорупційного суду, так ми знаємо, що президент Петро Порошенко ще поки так чинний був на церемонії складання присяги суддями Верховного суду. Такий судовий день. То
З огляду на це все, чи варто вважати, що все вже підвалене, чи, я не знаю, там фундамент для судової реформи нарешті вже збудований? Ну, я би не говорив, що це фундамент. Будь-яке будівництво починається передусім з проекту. І мені здається, що ця антикорупційна система, яка зараз в Україні вибудовується, там, де є САП, де є НАЗК, де є НАБУ і там, де є антикорупційний суд, поки що це такий проект. І те, що ми зараз бачимо, як воно працює, це робоча модель. І в будь-якому випадку я радий, що обрали пані Танасевич, я радий, що є тепер антикорупційний суд, тому що ну, не можна критикувати людину, поки вона ще не була на цій посаді. Притому такі виклики перед нею дуже великі. В Україні такого суду ще не було. Це боротьба з VIP-корупцією, тобто людей, в яких є медійний вплив, силовий вплив тощо. І тут, власне, буде дуже цікаво дивитися за тим, як вона працюватиме. Ну, а от ця модель, як ви кажете, модель, вона вже досконала, чи ще якийсь потрібен буде орган, який мали би, ну, я не знаю, покращити вже нарешті ситуацію в Україні із боротьбою з корупцією? Ну, досконалі моделі або моделі, які вважалися досконалими, напевно, могли бути лише там в тоталітарні часи, коли будувався план на 5 років і казали, що він правильний, його треба зробити за 3 роки. Зараз ми будемо бачити і реагувати. Якщо говорити про антикорупційні органи в цілому, то ми бачимо, що такі з них, як САП і НАЗК, отримали певні такі підозри до своєї діяльності з боку суспільства, і рівень довіри до них падає. Багато питань до НАБУ. Ну, от вони якраз і говорили про те, що бракує антикорупційного суду. Тепер, ну, принаймні 4 місяці, так, поки підуть на якісь такі організаційні моменти, ще не можуть скористатися послугами антикорупційного суду, так, ще чекаємо. Ну, в будь-якому випадку я би бажав цьому новоствореному органу сили. Процвітання йому не бажаю, тому що процвітання в даному контексті – це корупція. Сили і, звісно, що пані Танасевич натхнення бажає, тому що їй воно знадобиться. Ну і от президент України не з'явився на допит у Генпрокуратуру. Петра Порошенка викликали як свідка. Йдеться про розслідування у справах Революції Гідності, а саме щодо розстрілу 18 лютого та подій біля адміністрації президента 1 грудня. Додаткові свідчення прокурорам знадобилися у зв'язку із коментарями, які Порошенко давав в останній період. Слідчим причини відсутності гаранта не на допиті не назвали. Як стало відомо потім, Порошенко замість прокуратури обрав орган правосуддя. Він був присутній на церемонії складання присяги суддями Верховного суду. Там він призначив 75 суддів та висловив сподівання, що нова влада не втручатиметься у роботу українського судочинства. А до цього ми що розуміємо? Були якісь втручання чи як? Ну, бачите, на таких обмовках і будуються докази, і хороші слідчі зазвичай роблять чи уточнюючи питання, роблячи очну ставку і знаходить істину. Ну, по цій справі, наскільки я пам'ятаю, там такий процесуальний момент, що протокол був не підписаний. І зараз уже в Фейсбуку багато хто з експертів задається питанням, а чи зараз Порошенко буде підписувати протокол з тими ж даними, що 5 років тому? І, власне, відповіді на це, напевно, ніхто не знає. Добре, а чому тоді він не міг цього зробити? Тому що він був президентом і мав певний імунітет, чи як? Я не знаю. Чесно кажучи, дуже дивна ситуація, тому що з точки зору пана Горбатюка взагалі дуже дивно, що свідок встав, не підписавши протокол, пішов. Хто давав колись свідчення, хто колись був у таких органах, розуміє, що там після того, як тебе вислуховують і роблять протокол, дають тобі цей документ, і ти маєш написати, що з моїх слів записано правильно, ніяких зауважень немає. Або навпаки, вести, написати ті зауваження, які є. Тобто, в даному випадку це якась така дивна інсинуація. Мені важко говорити, що за цим стоїть. Враховуючи більш глобальні проблеми України, мені здається, що це взагалі те, на що найменше треба звертати увагу зараз. Хоча проблема, звісно, болюча. Але це така несистемостворююча Річ. Ну, як не зовсім не вийти, не звертати увагу, ну, тому що це президент, так, нехай він уже тепер буде колишнім, але тим не менше він планує будувати політичну кар'єру і далі. То тут, якщо будуть все-таки якісь судові процеси постійні, чи вдасться там, ну, тут, як ви бачите, це все планово, чи дійсно хтось намагається його, як то кажуть, збити потім в якісь такі з політичної дистанції, мовно кажучи. Якщо розмірковувати через політичну логіку, то мені здається, що все-таки ця ситуація може бути і на користь Петру Порошенку. Тому що ми бачимо, що привертається увага знову до питання розстрілів на Майдані і до певних таких дірочок в системі процесуальних помилок, в тому числі з підписом пана президента.
І при правильному висвітленні це може знову таки зробити це однією з топ-проблем. Угу. І таким чином з'являється ще одна гарна карта в риториці Петра Олексійовича на парламентських виборах. Адже ми бачимо, що в нього буде така національно-патріотична риторика, і він буде говорити її. Ну, а от що варто було зробити? Чи дійсно прийти до слідчих органів, чи все-таки, як заплановано, на церемонію складання присяги суддями Верховного суду? Тут співпадіння дійсно? Чи як я думаю, що дійсно збіги, тому що період такий, коли президент складає повноваження, наступний президент уже на низькому старті, і йому ніяк там не дають відмашку цей старт зробити. Тому зараз буде багато якихось таких бюрократичних речей, на які увага раніше не зверталася, а зараз потрібна. Пам'ятаєте, у нас завжди, коли близько до дати X, то так, всі починають швидко працювати, щоб все було класно, і вилазять різні такі проблеми системні. А до того був такий медитативний спокій. Ну, от, власне, президент готовий будь-який момент дати свідчення у розслідуванні подій під час Революції Гідності. Про це заявив генеральний прокурор України Юрій Луценко. Проте, на його думку, слідчий мав би заздалегідь узгодити графік для допиту голови держави. Я знаю позицію президента. Він готовий ще раз повторити свої свідчення в якості свідка про події на Майдані, в яких він брав участь і які йому відомі. Якщо це допоможе нарешті на 5-й рік слідства завершити справи, яких чекає суспільство, то президент повторно дасть свідчення, які від нього вимагають слідчі. Натомість керівник управління спецрозслідувань Генпрокуратури Сергій Горбатюк каже, про допит президента було відомо ще 2 тижні тому, але жоден із представників гаранта не контактував зі слідчим для узгодження часу. На жаль, упродовж 2,5 років він не підписав протокол першого допиту. Допит відбувався під відеозапис. В зв'язку з завантаженням президента, тобто він спішив тоді, попросив підписати там наступного дня. І от цей наступний день до сьогоднішнього дня, не дивлячись на десятки нагадувань, через генерального прокурора нагадували і передавали копії протоколів. Я особисто впродовж останніх 3 місяців контактував. Тут як ви прокоментуєте обидві сторони? Ну, зміст в тому є, щоб дивитися на графік глави держави і, в принципі, докази про те, що Петро Олексійович не знаходив часу раніше, ну, вони правдоподібні. Питання в тому, чому слідчий, який проводив допит, точніше посадовець, який проводив тоді не допит, а знімав інформацію, чому він тоді не простежив, щоб підпис був. Тому зараз будемо дивитися на це. З моєї точки зору, зараз це більше все-таки проблема не Петра Олексійовича, а проблема слідчого органу. Ну, також обговорюють і позицію Горбатюка. Мовляв, він прагне все-таки зайняти крісло очільника ГПУ. Тут, як вважаєте, ну, пов'язаний, чудово, не пов'язаний? Ну, чудово, що прагне. Поганий той солдат, який не мріє стати генералом. І для кар'єрного росту очевидно, що крісло генерального прокурора досить цікаве. Наскільки пам'ятаю, в пана Горбатюка є юридична освіта. Хоч законом зараз це не потрібно, але логікою це було би потрібно. Тому очевидно, що йому це цікаво. І коли ми говоримо, що політики займаються піаром, давайте пам'ятати, що піар – це передусім зв'язки з громадськістю, тобто донесення певних своїх думок і створення медіаприводів, які допомагають виглядати в кращому світлі. І, в принципі, нічого поганого в тому, що Горбатюк, можливо, робить свою медіакампанію, я теж не бачу. Це чесна конкуренція, це не брудна конкуренція. Але, тим не менше, ми не хоча Горбатюк каже, що неодноразово нагадували, так що потрібно прийти підписати, зокрема, ці свідчення, але якось не дуже апелювали до цього, начебто це з'явилося тільки зараз. Тут, як вважаєте? Ну, як, зазвичай, коли є свідок, то до нього приносять такий папірець про те, щоб він прийшов. Якщо він є важливим свідком і довгий час не приходить, є там примусовий захід. Тобто в даному випадку канцелярія мала би надати відповідь, і потрібно дивитися на те, як йшов документообіг по цьому питанню. Тому що ці всі комунікації, ця вся інформація, вона регулюється. Це не просто, що написав у Viber або написав смс-очку Петро Олексійович, «Где же ви, где?», а він написав «Нету времени». Ну, це ж не так. Тобто в даному випадку потрібно подивитися вихідний журнал установи Горбатюка, подивитися, що направлялося коли, яка на це була реакція, і нам не треба буде нічого гадати. Це все задокументовано і буде все видно.
Ну і теж зацікавилися, бачите, не тільки президентом, а ще й головою Верховної Ради Андрієм Парубієм. Зокрема, ним зацікавилося Національне антикорупційне бюро. НАБУ порушило справу проти спікера за двома статтями Кримінального кодексу: нецільове використання коштів та зловживання владою або службовим становищем. Про це йдеться у відповіді бюро громадському. Детективи взялися за Парубія на вимогу Солом'янського райсуду Києва. Ще наприкінці лютого НАБУ отримало заяву про оборудки високопосадовця. Однак провадження не почали. Тоді заявник звернувся до суду, який зобов'язав НАБУ таки розслідувати справу. Ну, ось, як бачите, тут співпадіння, так начебто нещодавно обговорювали, що збирають під куполом Верховної Ради підписи про відставку. Тепер ще ця справа накладається. Дійсно хитається крісло під спікером? Ну, у нас взагалі зараз країна входить в певну зону турбулентності, і це, ну, потрібно сприймати як належне. Те, що зараз будуть намагання, щоб крісла хиталися, те, щоб якісь органи починали справи проти політиків. І пам'ятаєте, був бігборд Зеленського: прийде весна, будемо саджати. Можливо, це вже спроба, власне, виконати обіцянки з цього бігборду. Ну і ми ж розуміємо, що люди, які працюють в середній ланці, буквально всіх органів, в тому числі Генеральної прокуратури, вони вже якби думають, як би це перевзутися, залишитися при своїх, ну і намагатися тримати ніс по вітру. А враховуючи, що в Зеленського немає ні свого уряду, ні свого парламенту, ні своєї більшості в парламенті, то їм зараз треба так обережно одною ніздрю нюхати, принюхуватись до одного господаря, іншою до іншого. Тому от, власне, будемо зараз бачити такі гойдалки. Порушили справу, вирішили, що доказів немає. Порушили, вирішили, що доказів немає. Ну, але ж бачите, все-таки певний час пройшов, і реакція НАБУ, власне, на реакцію Солом'янського суду, так, і президентські вибори не так давно відбулися. Тут, як бачите. Ну, яка особиста в мене думка? Я думаю, що зараз трапляються певні перестановки не лише в Україні, але й в Сполучених Штатах Америки. І ми бачимо це по відставці послині. Так чи інакше, Національне антикорупційне бюро України, воно було натхнене посольством Сполучених Штатів Америки. І пан Ситник фактично був якраз представником цього такого антикорупційного інтересу за підтримки США. Враховуючи, що в Трампа є своєрідне взагалі бачення всього, що пов'язане з корупцією, можливо, ми будемо бачити і намагання переформатувати НАБУ. І тому, звісно, що Ситнику зараз потрібні гучні справи, щоб показати, по-перше, свою ефективність, тому що населення задає питання, куди ми діваємо бюджетні гроші. По-друге, в даному випадку, коли з'являється клінч на мові боксерів із Парубієм, головою Верховної Ради України, то вже і сам Ситник виглядає таким собі бійцем першої ліги. Тобто, окрім всього іншого, це ще теж такий хід, який додає політичних балів Ситнику. А я не виключаю, що у випадку зміни влади... Це кримінальна справа, це ж не просто там якісь адміністративні порушення. Ну, коли в нас кримінальні справи були суто кримінальними. У нас генеральний прокурор політичний, у нас від НАБУ вимагають політичних заяв, і суспільство погано, в принципі, реагувало на те, коли Ситник робив самовідвід і казав, що ми не будемо робити собі піар тощо. Тому що піар – це лише комунікація. Тобто, в даному випадку, я думаю, що Ситник перестраховується і намагається збільшити масштаб себе як фігури. У випадку перестановок, у випадку зміни керівництва НАБУ, таким чином він прикрасить собою та фактично будь-який список в парламент. Тому що, попри все, на відміну від того ж Холодницького чи від Луценка, в Ситника імідж досить непоганий. Тобто, таких глобальних корупційних скандалів не було з ним. Ну і, власне, що стосується безпосередньо Парубія, чи, як ви бачите, чи до осені, наприклад, до парламентських виборів зміниться, зокрема, його посада, чи не зміниться? Та поки що Парубія недоторканність. Я не дуже вірю в те, що Зеленському вдасться організувати перевибори. Ну, він обіцяв, якщо мовний закон проголосують, він навіть сам піде у відставку. Ну, я розумію, в нього такий напружений досить період був. Але, звісно, що якщо він навіть відпочине, то на парламентських виборах він точно буде серед лідерів. Я думаю, що він буде в тому проєкті, який буде створювати Арсеній Яценюк. І разом з ними побачимо якийсь новий такий, нову партію чи рух, щось нове. Ну, і раз вже заговорили за ротацію, ви згадали пані Юванович, отже,
Ця ротація запланована, так Держдеп США пояснив. Завершення роботи в Україні послині Сполучених Штатів Марії Йованович добігає кінця трирічний термін каденції дипломатки у Києві. А дату її від'їзду наразі узгоджують із інавгурацією нового президента, повідомили у Вашингтоні. Напередодні у ЗМІ з'явилася інформація, що Йованович завершує свою місію в Україні 20 травня, а зараз терміново відбула за океан для консультацій. Нагадаю, у березні генпрокурор Юрій Луценко в інтерв'ю американському виданню The Hill зазначив, Йованович дала йому список українських високопосадовців, яких попросила не переслідувати. А також Луценко наголосив, що не отримав від посольства США близько 4 мільйонів доларів, які Марія Йованович повинна була виділити на його відомство. Державний департамент Сполучених Штатів назвав ці заяви відвертими вигадками. І просто зараз із нами телефоном експерт з міжнародних питань Тарас Семенюк. Так, слухаю, доброго дня. Вітаю вас, пане Тарасе. Ну, от, на вашу думку, це дійсно ротація чи з чим пов'язано? Так, це дійсно справжня ротація, тому що послів Сполучених Штатів Америки міняють щотри роки. Так? Тобто вони, це отакий короткий термін, яким визначено законодавством. Це раз. А з другого боку, це є також прерогатива президента Сполучених Штатів Америки. Або звільняти посла, переводити посла в будь-який термін, коли він забажає. Тобто я не бачу тут якихось, скажімо, підводних каменів, це є звичайна ротація. Однак, варто звернути на ситуацію на те, що остаточна дата виїзду пані Йованович буде після інавгурації нового президента України Володимира Зеленського. Тобто фактично вона, так би мовити, відбуде цю інавгурацію і після цього одразу повернеться до Вашингтону. Це таке умовно передача, ну типу передача справ, ну назвемо це так, типу посол відзвітував, відбув, а вже з новим президентом України буде працювати новий посол Сполучених Штатів Америки. Пане Тарасе, а як ви оцінюєте, наскільки важлива постать Йованович для нашої країни була, зокрема, як оцінюєте її роботу, ну і кого можна очікувати на цій посаді далі? Да, поки що складно говорити, хто саме буде замість пані Йованович послом Сполучених Штатів в Україні. Однак хочу відзначити, що фактично каденція Йованович не була чимось таким визначним. Тобто, да, ми пам'ятаємо, попередній посол пан Паєт був залучений дуже так інтенсивно до процесів фактично Революції Гідності, допомагав громадянському суспільству. Взагалі він був більш активний, більш такий медійний. Пані Йованович запам'яталася, на жаль, поки що ось цим скандалом, який був, звичайно, що з подачі пана Луценка, генерального прокурора України. Однак, як ми знаємо, згодом Луценко фактично спростував своє твердження про нібито існування так званого списку тих, кого Йованович нібито просила не переслідувати. Це, звісно, що десь могло вплинути на дипломатичні стосунки між Україною та Сполученими Штатами Америки, тому що знаємо, Порошенко фактично став на сторону посла Сполучених Штатів. Тому ось десь це те, що запам'яталось. Інших таких речей, ну, скажімо, поки що мені складно відзначити. Спасибі вам велике. Нагадаю, з нами телефоном був Тарас Семенюк, експерт з міжнародних питань. Ну, але от, пане Петре, ви як вважаєте цю ситуацію, Березневу з Луценком, ну, тут як варто розглядати? Буває дим без вогню чи не буває? От як ви оцінюєте цю ситуацію? По-перше, я вважаю, що Марія Іванович висококваліфікований експерт, і те, що вона не була активною, як сказав мій колега телефоном, більше пов'язано з зміною зовнішньополітичного курсу Сполучених Штатів Америки. Якщо говорити про Паєта, то це був такий представник ще демократів, ще обамівський політик. І тоді Сполучені Штати Америки ще не згортали свою міжнародну політику, так як зараз, ще не було такого розколу в США. І, відповідно, навіть більше США між республіканцями і демократами мається на увазі, прихильниками Трампа і його опонентами. І таким чином США тоді більше показувало таких дружніх жестів до України. Це було навіть видно по тому, як давалася віза в Сполучені Штати Америки. Тоді, після Майдану, зазвичай людина, якщо йшла в посольство, їй давали на 10 років. Зараз кількість відмов вже понад 30% становить. І звідси випливає те, що трапилося з Луценком. На жаль,
Україна, українські політики вкотре показали, що вони не готові говорити, що є певні речі, від яких вони би хотіли відмовитися і зберегти руки чистими. На жаль, так свого часу Україна виступила на стороні команди Хіларі Клінтон, коли, пам'ятаєте, Сергій Лещенко виступив з амбарною книгою і фактично зі штабу Трампа було вибито поламана форта політичного стратега кампанії Трампа. Зараз же ж Трамп все-таки переміг. Відкрита підтримка Клінтон. І очевидно, так. І зараз так само намагаються всю цю ситуацію використати для того, щоб з допомогою України вдарити по Байдену, який вже оголосив, що йтиме на вибори президента 2020 року. І тут ті люди, які Байдену тиснули руку під час Революції Гідності, фактично, замість того, щоб просто зберегти нейтралітет, починають гратися в такі підпільні, підкилимні ігри. Так от, з приводу підкилимності, чи варто дійсно вважати, що посол США в Україні має дійсно якусь таку велику політичну вагу? Ну, от все не можу ніяк забути про посол от Луценка. Так, звісно, посол США має велику політичну вагу, і це очевидно, виходячи з того, що Штати зараз наш основний союзник в боротьбі проти Російської Федерації. Якщо відмотати в часи Януковича, то тоді очевидно, що найбільш впливовий посол, напевно, був все-таки посол Російської Федерації в Україні. І Янукович робив усе можливе для того, щоб виконувати ЦУ, які надходили через цей дипломатичний канал. І, в принципі, це нормально, коли є партнери, коли дослухаються до тих, хто допомагає зброєю, хто допомагає в міжнародному плані, в тому числі зараз по Північному потоку 2. Сполучені Штати Америки і Словенія, якщо я не помиляюся, зайняли досить таку радикальну позицію. В той час, як Європейський Союз, навпаки, не проти будівництва цього каналу. І в даному випадку, звісно, що так, Штати мають великий вплив на Україну, і не варто замовчувати це, потрібно думати, що з цим робити. А коли варто очікувати оголошення нового посла в Україні від США? Я думаю, що все буде по процедурі. Йованович складе повноваження, і хтось новий приїде з віршою, грамотою. В мене є гіпотеза, що та людина, яка приїде, буде все-таки ближчою до Дональда Трампа, а не до демократів і не до пана Байдена. І знову-таки будемо дивитися, як тоді будуть розгортатись події. Тому що поки що Трамп займає таку позицію не проукраїнської, не антиросійської, а проамериканської, так як і мала би бути проукраїнська позиція в Україні. І ця проамериканська позиція характеризується бізнес-підходом. Якщо вкладаєш долар, що за це отримаєш? І тут Україні, зокрема Зеленському, потрібно буде думати, що ми можемо пропонувати, щоб не просто ходити і жебрити. Дайте гроші, дайте зброю. Ну і поки що Україна намагається вгадати, яка позиція у нинішнього обраного президента Зеленського, так, будь-яка інформація, якщо з'являється, то за все хапаємося, аби проаналізувати. І от європейські політики знайомляться з Володимиром Зеленським. До Києва для зустрічі із переможцем президентських виборів прибув єврокомісар із питань європейської політики сусідства Йоганнес Ган. Він привітав Зеленського з приголомшливою перемогою та наголосив, що такий результат дає Зеленському дуже сильний мандат на боротьбу з корупцією та деолігархізацією. За словами Ганна, ЄС повністю підтримує всі реформи, які приносять користь громадянам України, а Зеленський, своєю чергою, запевнив політика, що європейський вибір України безальтернативний. Також на зустрічі обговорили ситуацію на Донбасі та питання припинення вогню, яке, на думку Зеленського, є головним. І отут, пане Петре, наскільки дійсно важливі контакти з Європейським Союзом, ми пам'ятаємо Зеленського у кіно, який навпаки так ставився і абсолютно по-інакшому. Ну, я маю на увазі... Ви маєте на увазі «Слуга народу» передвиборчий сезон? Так, «Слуга народу» у кіно, він зовсім по-інакшому нормально сприймав ставився. Європейський Союз. Там єдине, що був такий момент, коли його викликали, ну точніше не його, а пана Голобородька, персонажа, викликали на засідання G7 і пояснювали, що Україна має бути аграрною державою, аналісти в технології. І коли Голобородько уходив, то між ними був такий полілог. А що ж буде, якщо все-таки Україна виплатить всі борги і стане космічною державою. І була фраза, що тоді нам доведеться приставити восьмий стільчик. Тобто G7 перетвориться на G8. Гарна мрія, яка не має, на жаль, реального плану під собою. А от щодо реальності, як такі зустрічі дійсно сприймати? Тобто світ потрохи визнає так нового президента? Та звісно, в нас демократично пройшли вибори, фактично фальсифікації не було, сітки були зламані з одного боку через роботу СБУ, з другого боку через роботу МВС. Тобто реально
тут можна багато за що критикувати Петра Олексійовича, але вибори пройшли демократично, належним чином. І навіть те, що він сказав, що почав вести діалог з Зеленським, показує, що все гаразд, чому європейцям не визнавати його. А от з приводу якраз такі зустрічі із бізнесом, пропозиції Зеленського з приводу олігархів скинутися там, оскільки на допомогу, умовно кажучи, і підняття економіки України. От такі всі речі, вони нехай звучали, можливо, ще більш так впливаючи на людей, так на їх вибір. Але тим не менше, як бачать, те, що обіцяно, і те, що в реальності випадає. Зокрема, ще сьогодні з Пінчуком зустрівся пан Зеленський. Зустрічі якось до його спічів відносяться? Чи По-перше, Зеленський зараз не може піти в штики проти системи так званих олігархів. Я уточнюю, що в нас є декілька рівнів такого олігархату. По-перше, це старі олігархи, тобто ті, хто отримали свої капітали в 90-х роках. Це переважно монополісти на природних монополіях, енергетика Ахметов, металургія. Той самий Живаго, наприклад, газ, де ще зберігає вплив Коломойський, тощо. Другий рівень – це так звані младоолігархи, це Курченко, який на сході України, говорить, теж має певні ресурси, ну і ті люди, які вийшли разом з ним. Ну і це феодали так звані, тобто регіональні еліти, в яких є кошти. І просто так зараз сказати, що оголошуємо вам війну, Зеленський просто не може. Тому що середня ланка, регіональна ланка чиновників дуже залежна якраз від цих олігархів і від феодалів. Ці зустрічі тоді для чого вони? Ці зустрічі означають, що Зеленський шукає союзника. І тут же ж питання в тому, як він вибудує діалог. Якщо він буде така версія Ющенка 2.0, який спробує, а потім зрозуміє, що воно щось важкувато, і поїде там бджіл вирощувати, не знаю, в Зеленського, яке там хобі, сценарії писати, то будемо казати, що тоді вибір був невдалий українців. Якщо ж він зараз випрацює діалог з малим, середнім бізнесом, почує їх і, власне, почне підіймати їх, тому що без цього там ривок України неможливий. Тобто спочатку треба з дуже великим бізнесом, так, з олігархами зустрітися, потім з середнім бізнесом, чи як? Ні, ну, а як інакше? Ти президент, тут же ж вони до тебе в чергу виростуть. Мені здається, і так, те, що він зустрічається з середнім бізнесом, це великий крок і такий сигнал, який може багатьом не подобатись. Поки що з олігархами, але просто він говорив про те, що буде боротися з олігархатом. То я до того і питаю. Ну, а давайте подумаємо тепер, як боротися з олігархатом. У нас же ж, я сподіваюся, не буде зараз жовтневої революції, коли просто запропонують шкірянки, почнуть робити боротьбу тощо. Олігархи зараз нормально вбудовані в світову економіку. Переважно в них є повний цикл виробництва, і якщо раптом держава щось націоналізує, ми будемо бачити великі суди, тому що багато цих компаній зареєстровані в іноземних юрисдикціях. Тому з ними потрібно домовлятися. Єдиний шлях, як я бачу, це зібрати їх дійсно за круглим столом, пояснити нові правила гри, взяти там так звану нульову декларацію, тобто щоб вони скинулись на суспільно корисні речі і почали жити по правилах. Якщо вони після цього не живуть, то, будь ласка, в СБУ є група Альфа, хай розбирається з висвітленням преси, хтось там, в когось машинка розбилася, в когось ще щось, ну лише так. Ну, а хіба реально зібрати усіх олігархів за одним столом? Ну, як один сказав із теж знаменитих журналістів, що гроші люблять тишу, і ніхто не буде сидіти за столом одним і говорити, хто скільки може скинутися на благо. А це журналіст сказав, чи Ігор Валерійович Коломойський? Мені здається, що це Коломойський сказав у своєму інтерв'ю. І Коломойський про це говорив теж. Так, до речі, і Коломойський теж про це говорив. Ну, якраз Коломойський показує, що гроші люблять тишу, і він показує якраз такого олігарха, ну, якого потрібно виводити на круглий стіл, да, ну, нехай зберуться, хай привітають один одного з днем народження, не знаю, там, подарунки якісь дадуть, коли вони востаннє бачились. Ну, інших варіантів я не бачу, щоб з ними говорити. Ну, і з приводу корупції, Зеленський каже, що не буде боротися з корупцією, навіть поборить її, наскільки це реально, чи це, знову ж таки, просто красиві слова? Знаєте, це дуже таке філософське питання, тому що я не хочу зараз уподоблятися Карлу Волоху, який казав, що корупція – це фактично фундамент, не фундамент, а, як він казав, бар'єр, який тримає Україну, який допомагає національному капіталу захищати Україну. Проблема дуже складна. З одного боку, корупція не дає нам зробити ривок,
З іншого боку, багато в чому навіть система державного управління тримається на корупції, тому що зарплати там невисокі. Народ не сприйме, якщо чиновникам почнуть підіймати зарплату хоча б до рівня, за який вони можуть жити. І тоді просто всіх людей, які зараз отримують 15 тисяч гривень. Ну, але ж високі зарплати в антикорупційних органах, ті ж такі адміні. Ні, антикорупційні органи, але ж вони політику не роблять. Корупційний суд, там теж високі зарплати пропонуються. Зараз потрібно вибудувати цілу вертикаль міністерства. Обласні держадміністрації, місцеві розуміло, держадміністрації тощо. Ланки. Так, так. І зазвичай люди, які там працюють, вони мають або якісь там свою корупційну схемку, це негативно, але вона є, і це їх мотивує, або їм доплачують на місцях. А з іншого боку, чи витримає такі високі зарплати наша економіка? А ще з іншого боку, хто бере 20 тисяч гривень, умовно кажучи, щомісяця зарплати, відмовиться від мільйона, наприклад, так, якщо корупційна схема. Однозначно потрібно ламати схеми олігархів, тому що це зупиняє модернізацію підприємств, і це стопорить Україну на місці. Почули вас, спасибі вам велике. Дякую. Гостем у нашій студії був Петро Охотін, політичний консультант. Наша етерна година добігла кінця. Залишайтеся з четвертим.